представляет эту политическую силу в Верховной Раде, радикальную партию. Андрей Лозовой с нами. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, если вы сейчас слышали позицию Сергея Мельничука, можно напрямую отреагировать. Но, в общем-то, мы хотим шире поговорить о предложении нардепа Артеменко. Ну, может быть, у вас есть прямой комментарий. Дивіться, от я слухав шматочок ефіру, я в дорозі, я не чув, я впізнав голос пана Олександра Кірша. А хто ще в студії, о той, що говорив за радикальну партію, бо я не знаю, хто це. Сергій Мельничук, народний депутат України. А, ну дивіться, тоді все зрозуміло одразу. Щодо Андрія Артеменка. Тобто є чітка позиція про тому, що це зрадник, це Іуда, це христопродавець, який інтерес своєї нації, бо він етнічно українець, який інтерес своєї держави, бо в нього український паспорт є, в тому числі, як виявилося, міняє на якісь преференції, і це відвертий ФСБшник. В перший день, не пройшло і доби, відколи з'явилася ця заява, пана Артеменка, шановного чи швидше не шановного, було виключено з фракції радикальної партії. Тому що не помиляється той, хто нічого не робить. І навіть Ісуса Христа був Іуда. Але я от слухав дивний чудернацький спіч пана Мельничука, такого самого нешановного, як Артеменко. Таку саму тушку, таку саму політичну проститутку, яка пройшла за списком радикальної партії, яка подалася з патрохами, яка зараз від фракції з регіоналами. Господин Лозовой, ну тільки можна парламентську лексику просити в ефірі? А що я сказав не парламентську, будь ласка, скажіть. Ну то я напомню, коли ми воювали, як проститутки деякі на фронт їздили за гроші того ж самого Андрія Артеменка. От, ви їздили ті гроші і там брали собі проститутів і там розважалися. Напомните вам? І ви в той час знали, він, що коли було це відео випущено, ви знали, що у нього є паспорт, подвійне громадянство. Це якраз про Мельничука. Бо він знає, що це, що Артеменко офіційно людьми, які Мельничука просили за наш список. Далі. Дивіться, а тепер чітко по факту. Зараз в ефірі відбулася безпрецедентна річ. Може спочатку питання. Пане Мельничук, а чи знаєте ви, що в одній групі з вами сидять особи, які голосували за закони 16 січня, драконівські, через які пролилася кров? Чи знаєте це ви, чи вам не соромно? Знаю. Вам соромно? Соромно. Соромно, що зо мною сидять такі нехороші люди, от, яких я підтримав, які на крові моїх побратимів залізли в парламент. Швондіри і от бачите, ми бачимо, що політичні проститутки, які на гарних гаслах, на патріотичних гаслах залізли, а зараз використовують інші гасла. Наповнити, як обіцяли, трубу за трубу товаришу одному Бені. А тепер головне. Зараз в ефірі шановного каналу 112 відбулася унікальна річ. Пан Мельничук відвертою брехнею, жодним фактажем не підтвердженою, апелює до хлопців, які загинули 31 серпня 2015 року під стінами Верховної Ради. Нацгвардійці. Які внаслідок сутичок? В мене є скрини. Ймовірно, інспірованих СБУ. В мене є скрини, як Олег Ляшко на своїй сторінці виклав. Про те, що радикальна партія їх записувала свої партійці, а потім нібито ні. Оце я зараз хотів би, щоб вся Україна, щоб всі глядачі шановного каналу 112 чули про те, що є персонажі на кшталт пана Мельничука, які апелюють, які паразитують на крові цих людей. Які апелюють, які паразитують на крові тих бійців. Пане Мельничук, а якщо повірити в тому, що говорили ви, про начебто того, хто їздив на фронт за гроші Артеменка, який такий-сякий негідник. А що ж ви тоді робили? А що ви тоді агітували? Але що при цьому, будучи кандидатом від радикальної партії, ви агітували за кандидатів, коли вам приносили гроші? Що ви запутали свої декларації, не пам'ятаючи, скільки у вас є грошей і готівки? Чого ви до Валентіна Ліхоліта, легендарного баті,
на якого його бійці готові молитися. Він такий легендарний, як ви легендарний в тих відеокліпах, які показують. Приїхав генеральний прокурор, взяли на поруки. Панове, я дуже перепрошую, я дуже прошу прощення, но все-таки ми дуже сильно отошли від теми, а починали ми з позиції Андрія Артеменка. І, в общем-то, важливо було іменно об'яснити це і для себе зрозуміти, наскільки його позиція сьогодні, вона все-таки була продиктована, була известна фракції или нет. Однозначно мы услышали ответ. Это инспирация, это московская консерва, которая вскрылась. Это тушка, это негідник, это людина, для которой ничего не вартує. Это политическая повія, и ничего немає ненормативного или некорректного в моей лексике. Так говорил Отто фон Бисмарк. И такая сама повия сидит сейчас в студии, это пан Мельничук. Это мы тоже услышали. Спасибо огромное за то, что смогли с нами пообщаться в телефонном режиме. Андрей Лозовой, представляющий фракцию Радикальной партии Олега Ляшка в Верховной Раде, был с нами на связи. Спасибо.